Вітаю. Сьогодні говоримо про нарахування субсидій у 2022 році. Що нового? Чи зміниться сума? А також, чи буде перерахунок у разі підняття тарифів? І сьогодні зі мною у студії Валентина Соболєва, начальниця відділу соціальних гарантій Департаменту соціального захисту населення Сумської ОДА. Вітаю вас, пані Валентино. Добрий день. Отже, сумчани почали отримувати повідомлення від міського департаменту соцзахисту наступного змісту. Відповідно до рішення міськради від 24 листопада 2021 року, з 2022 року змінено порядок надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг для почесних донорів України, осіб з інвалідністю першої та другої категорії, позору, онкохворих дітей з діагнозом СМА, ДЦП, сімей загиблих в Афганістані воїнів, загиблих захисників України та захисників України. Для них не будуть проводитися нарахування пільг, які фінансувалися з бюджету міськради. Натомість департамент соцзахисту буде самостійно нараховувати матеріальну допомогу на банківські рахунки або через поштове відділення. Крім цього, 18 січня Сумський виконком затвердив нові тарифи для Суми теплоенерго на гарячу воду та тепло. Директор Суми теплоенерго Дмитро Васюнін сказав, що нові тарифи їм погодила НКРЕ КП, а виконком лише затвердив ці розрахунки. Прошу його коментар. Щодо вугілля на складах Сумської ТЕЦ, я відповім, його немає. Немає зовсім, як і на складах інших ТЕЦ на території держави. Це загальнодержавна криза з твердим паливом. Скоріше за все, 15 лютого буде перше судно з вугіллям. Лютого. Так ось, це вимусило Суми теплоенерго використовувати замість твердого палива у виробництві теплової енергії для потреб всіх споживачів, використовувати газ. В тарифі вугілля, так, воно здорожчало, однак ми використовуємо газ, який ще дорожче. Тому зараз ми несемо колосальні збитки. Листопад, грудень і січень ми використовуємо виключно природний газ. Отже, розрахунок наступний. Для населення вартість тепла зростає на 35%, для бюджетних установ – на 29%, для інших споживачів – на 78%. Пані Валентино, моє перше питання. Отже, зараз сумчани в очікуванні підняття тарифів. Якщо це відбудеться, то чи буде перерахунок субсидій? Як це відобразиться на сумчанах, на тих, які отримують субсидію? Так, звісно, перерахунок буде проведено в межах терміну призначення субсидії без звернення громадян. Тобто їм нікуди не потрібно звертатися, це відбудеться автоматично і можна не переживати про те, що доведеться більше платити все ж таки тим, хто отримує субсидії. Ні, перерахунок буде проведений. А якщо говорити про загальну ситуацію, про прийнятий бюджет на 2022 рік і про ті суми, які передбачаються на надання субсидій, на допомогу людям в оплаті житлово-комунальних послуг, то на цей рік передбачається майже 38,5 мільярдів гривень. Будь ласка, як ця сума відрізняється від попереднього року, що змінилося? На 2021 рік було передбачено кошти на житлові субсидії і пільги в сумі 47,3 мільярда гривень. Це на 9 мільярдів гривень більше, ніж на 2022 рік. Але уряд запевняє, що цього розміру обсягу фінансування буде достатньо, а у разі, якщо буде потреба, вони звернуться до Верховної Ради з питання переглянути ці затверджені норми для того, щоб додати кошти на житлові субсидії та пільги, так як і було і в 2021 році. Отже, сам розмір субсидії, наскільки я розумію, ну, та частина, яка прикривається на оплату комунальних послуг, не змінюється. Тут все залишається, як і було. Ні, розмір житлової субсидії змінюється в залежності від доходів громадян і в залежності від тих послуг, якими вони користуються, змінами цін і тарифів. Якщо на сьогодні середній розмір житлової субсидії по області становить 1600, якщо будуть змінені ціни, тобто вони будуть підвищені, звичайно, буде підвищена і середня, буде вищим і середній розмір житлової субсидії. Ну, я маю на увазі те, що от, ну, умовно говорячи, та частина, яку перекриває субсидія, от вона залишиться незмінною. Правильно я розумію, чи все ж таки, тобто
той процент, який платить сам споживач? Обов'язковий платіж громадянина залишається незмінним, але це умовна така одиниця, при якому розраховується сама житлова субсидія. Щодо кількості отримувачів субсидії, чи буде вона якось змінюватися в цьому році? Знову таки, якщо на сьогодні громадянин не має права на житлову субсидію в залежності до розрахунку, до його доходів, то у разі збільшення цін і тарифів, можливо, цей громадянин може попасти в ту когорту одержувачів житлової субсидії. Тобто, доходи наразі не дозволяють отримувати субсидію. В іншому випадку, якщо буде більша плата, це, можливо, приведе до того, що люди будуть отримувати житлову субсидію, більша кількість людей. Стосовно того, то це основні зміни, саме сума виділена на рік, яка прибереться на всю Україну, це основні зміни, чи ще про щось потрібно знати отримувачам субсидії? Ні, основні зміни відбулися в положенні щодо призначення житлових субсидій, відбулися в квітні-травні місяці. Тобто було визначено певні критерії, коли житлова субсидія не призначається, додатково було визначено там наявність іншого житлового приміщення, наявність транспортного засобу 2 до 15 років, депозитів на рахунку понад 100 тисяч, покупки там коштів певних на суму понад 50 тисяч гривень. Такі критерії були визначені ще в квітні-травні 2021 року. По тим критеріям ми наразі і працюємо, на сьогодні не говорять про інші критерії обмеження в наданні житлових субсидій. Тоді пропоную більш детально про критерії. Почну з того, що до нас зверталися телеглядачі, які говорили про те, що, ну, ніби їм говорили їх представники ОСББ, про те, що субсидія не буде нараховуватися на карту тільки через поштове відділення. Наскільки це відповідає дійсності, чи є якісь зміни саме у способі отримання субсидії? Ні. Як було, так і залишається. З травня місяця у нас субсидія готівкова вся, безготівкової форми немає. І виплачується вона на банківський рахунок особи або ж через поштове відділення. Який спосіб особа вкаже в себе в заяві, такий спосіб виплата буде проводитися. Щодо того, як дізнатися, що тобі призначили, не призначили субсидію онлайн, офлайн, як може громадянин знати про це? На сайті Міністерства соціальної політики в розділі «Субсидії» можна дізнатися про розмір своєї субсидії. Тобто ви заходите і онлайн маєте можливість дізнатися за адресою домогосподарства про свій розмір субсидії. Крім того, положенням передбачено, що органи соціального захисту інформують громадян про призначення, непризначення, відмову призначення житлової субсидії. Повідомлення про призначення житлової субсидії може бути різного виду. Це може бути смс-повідомлення. Там, вам призначено житлову субсидію. Не обов'язково вказують розмір. Повідомили про призначення таким чином. Може бути телефонний дзвінок, а може бути саме повідомлення роздруковане. Роздруковане повідомлення можна отримати в уповноваженої особи, громади, куди органи соціального захисту населення районних державних адміністрацій передають такі письмові повідомлення. У разі відмови в призначенні житлової субсидії повинні повідомити громадян особисто. Ну, таким чином. Щодо критерії відбору, умовно так говорячи, домогосподарці, які можуть отримувати субсидію, власне, то які вони, хто може отримувати? Ну, першим, житлова субсидія призначається, якщо є різниця між оплатою житлово-комунальних послуг в межах соціальних норм і нормативів і визначеною обов'язковою часткою платежу. Є така різниця, тоді субсидія призначається. Крім того, передбачено, хто з громадян не має права на призначення субсидії. Тобто, якщо житло перевищує 130 квадратних метрів квартири або будинок 230 квадратних метрів. Далі особи, у яких є транспортний засіб до 5 років або 2 до 15 років. Якщо здійснено покупку на суму понад 50
тисяч. Якщо громадяни не мають доходів, немає сплати єдиного соціального внеску, також не мають права на отримання субсидій. Крім того, до цієї когорти належать громадяни, які є боржниками по сплаті аліментів. Якщо є заборгованість громадян перед органом соціального захисту населення по тій же житловій субсидії, неправомірно призначили, не повернув, немає права на субсидії. Якщо є заборгованість сплати житлово-комунальних послуг протягом 3 місяців на суму, що перевищує 40 неоподаткованих мінімумів громадян. Добавили депозити і наявність іншого житла. Ну і покупка валюти на суму понад 50 тисяч протягом 12 місяців перед зверненням. Наявність іншого житла, це мається на увазі, людина проживає в квартирі, наприклад, має ще одну квартиру чи будинок. Так? Власності. Так. Власності. Так. Навіть якщо вона у спадок увійшла. Навіть якщо в спадок увійшла. Угу. За роз'ясненням це повинен, ну, в положенні прописано, перебуває у спадщині. За роз'ясненням це заповіт. Угу. Я зрозуміла. А чи можуть взагалі особи, які мають житло понад норму соціальну, отримувати субсидію? Якщо можуть, то в яких випадках? Я так розумію, це питання щодо призначення житлової субсидії на понаднормову площу. Так. Тобто є громадяни, непрацюючі, непрацездатні особи, які проживають самі, їм мають можливість призначити субсидію понад соціальну норму. Якщо для однієї особи в нас соціальна норма 48,87 квадратних метра, то додатково таким особам, такій особі можна призначити до 30% від соціальної норми. Це на 63,5 квадратних метра, якщо площа перевищує 48,87. От такі особи мають право. Тобто непрацюючі, непрацездатні особи, які проживають самі. Вони мають право звернутися на додаткову площу на призначення житлової субсидії. А стосовно змін, про які зміни мають повідомляти громадяни, які отримують субсидію? Чи є такий перелік? Так, звичайно, положенням визначено перелік протягом 30 днів з часу змін громадяни повинні повідомити про склад зареєстрованих в домогосподарстві, про зміну складу члена сім'ї домогосподарства, про зміну статусу особи і складу домогосподарства, про зміну виконавця послуг, ще про що, про отримання доходу у розмірі, що перевищує 25 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Це, по-моєму, 65 тисяч. Якщо дохід на таку суму одноразово отримано, також повинні повідомити про це громадян. І про ті умови, коли субсидія не призначається. От придбали на суму понад 50 тисяч, ви повинні протягом 30 календарних днів повідомити органи соціального захисту населення. Є транспортний засіб до 5 років, повідомте органи соціального захисту населення. А чи потрібно повідомляти про зміну сімейного стану? Чи це важливо? Так, звичайно, дохід членів сім'ї береться при розрахунку житлової субсидії. Якщо ви не вказали члена сім'ї, звичайно, доходи ми не отримали. Це притягне до того, що буде переплачено субсидію і при виявленні вам необхідно буде повернути житлову субсидію до управління соцзахисту. А ви сказали, що потрібно повідомляти ще про зміну надавача послуг. Це що мається на увазі? Це ті комунальні установи? Так, комунальні установи, от, наприклад, вивіз сміття. Вам надавала таку послугу одна комунальна установа, тепер інша, ви перейшли до іншої комунальної установи, яка надає так послугу. Да, або був ЖЕК, стало ОСББ. Ну, про такі зміни необхідно також повідомляти. Ви сказали про те, що якщо громадянин має борг з комунальних послуг, то йому субсидія не призначається. Я правильно розумію?
Так, на загальних підставах, ну, субсидія не призначається при наявності боргу. У травні місяці, коли розраховують автоматично або при зверненні громадян, органи соціального захисту роблять запити до надавачів послуг і отримують інформацію, зокрема, про заборгованість. Якщо є заборгованість на суму понад 40 неоподаткованих мінімумів громадян і понад 3 місяці, то субсидія не призначається. Але вона може бути призначена, якщо громадянин подав підтвердження в письмовому вигляді про те, що сплачено цю заборгованість, або ж заборгованість реструктуризована, або ж ця заборгованість оскаржується до суду. Якщо такі документи подано, субсидія буде призначена. А якщо ситуація така, що громадянин отримує субсидію, але за якихось причин не сплатив комунальні послуги. Заборгував. Заборгував. А то субсидія знімається автоматично, чи тут можливі варіанти? Ні, відразу субсидія не знімається. На травень місяць, коли автоматично буде розраховуватись субсидія, такої заборгованості не повинно бути. На 3 місяці і понад 680 гривень. Якщо є така заборгованість, не призначиться субсидія. До цього часу не проводимо аналіз наявності заборгованості. Єдине, що за поданням організації надавачів послуг, якщо є договір реструктуризації і по ньому не виконуються зобов'язання, субсидія може бути припинена. Щодо того, як отримати, то куди звертатися, які варіанти є, онлайн, офлайн, які документи мати? Так, онлайн можна подати заяву на призначення житлової субсидії через застосунок Дія. Це один із варіантів. Далі громадяни подають документи вже офлайн до уповноваженої особи територіальної громади, до ЦНАПу. В кожній територіальній громаді визначено, куди подаються документи. До управління департаменту соціального захисту населення в місті Суми. У них є відділення, які приймають такі заяви. ЦНАП в місті Конотоп, наприклад, всі заяви на призначення державних допомог, житлових субсидій приймають в ЦНАПі, в Кролевці також. Також уповноважені особи територіальної громади, там і відділи, відділення, які приймають такі документи для призначення субсидії. І через поштове відділення також можна надіслати. Так? А тоді надсилати одразу на обласний департамент? Чи... Ні, на структурний підрозділ районної державної адміністрації або міської ради, той, хто призначає. Які документи треба? Заява і декларація. Інші документи – це договір про реструктуризацію заборгованості, наприклад. Договір про оренду житла для орендарів. Далі, якщо це внутрішньо переміщена особа, повинна ж теж вказати свою довідку про те, що це внутрішньо переміщена особа. Якщо йде виключення зареєстрованих осіб складу проживаючих, бажано надати документ, який підтверджує, що ця особа не проживає за місцем реєстрації, для того, щоб розрахунок житлової субсидії зробили без неї. А таким документом може бути, наприклад, довідка з роботи, де ця людина працює, якщо так, це місце, місце роботи в іншому місті, наприклад. Так, звичайно, це може бути довідка, це може довідка з місця роботи, довідка про оплату житлово-комунальних послуг в іншому населеному пункті, про те, що ця особа включена до отримувачів таких послуг з іншого населеного пункту. Ну, таким чином, або за іншою адресою, як отримувач послуг іде. А стосовно того, як подати документи, заяву на отримання субсидій через Дію, то тут є якісь особливі умови, як тут можна, куди заходити? Цифровий підпис, якщо є через Дію, ви можете подати, а також, якщо у вас є банк, тобто банк ID також тут працює. Ви можете вибрати банк, якому є всі дані про вас, якому є все, що необхідно для призначення житлової субсидії, і подати заяву. А стосовно тих людей, які винаймають житло, орендують, то які умови для них? Чи можуть вони отримати субсидію? Що для цього треба? Договір найму оренди. І кожного травня
звертаються за призначенням житлової субсидії. Чи травня, чи з іншого місяця, в якому вони подадуть документи, призначається житлова субсидія до кінця опалювального періоду, тобто до квітня місяця, але не більше, ніж на той період, на який заключено такий договір. Заява, декларація і договір. А взагалі, наскільки поширена така практика у нас в області? Можливо, маєте такі дані, саме люди, які щодо орендарів? Ні, даних не маємо. Добре, стосовно того, от ви говорили про те, що можуть бути випадки, коли субсидію, верніше, кошти потрібно повернути до органів соцзахисту. Які це випадки? І стосовно Сумської області, чи були у нас такі випадки? І які суми? Так, звичайно, такі випадки є. Наприклад, у нас постійно проходить інформація по подвійним виплатам. Тобто громадянин отримує, наприклад, пільгу і житлову субсидію за однією адресою, за різними адресами. Житлову субсидію за адресою реєстрації, пільгу за місцем проживання. Якщо така інформація надходить, звичайно, ми реагуємо, і або пільга, або ж субсидія буде припинена в залежності від отриманої далі при перевірці інформації. Або ж громадянин отримував субсидію за одним місцем реєстрації, виписався, не повідомив, звернувся за іншим місцем реєстрації, там призначили субсидію. Субсидія йде за одним, за іншим місцем реєстрації. Так і виходить, що субсидія нарахована двічі. Подвійна виплата, необхідно буде за одним із місць призначення повернути житлову субсидію до держави. Інший варіант – це верифікація. Верифікація на всіх рівнях іде. Найчастіше, що у нас є, так це отримання інформації з Міністерства фінансів. Перевіряється ця інформація. Наразі у нас з 2020 року такої інформації переплати становить 1 600 000, повернуто до бюджету 1 000 000 гривень. Тобто в такому вигляді ми також отримуємо інформацію і працюємо. Це дані саме по області, так? Я правильно? Дані по області. А ще один момент, який хотіла би обговорити, про можливу появу нового додатку «Є-субсидія». Про це сказав Ростислав Шурма, заступник керівника Офісу Президента. От він говорить про те, що в майбутньому може з'явитися такий додаток, буде аналогом «Є-підтримка», де можна буде от саме отримати туди кошти на субсидію і тільки на субсидію їх витратити. А чи є якісь роз'яснення, пояснення у вас? Ні, з цього приводу поки що нічого не було. Яким чином це буде працювати? Зараз визначено, що громадяни для економії використовують свою субсидію, економлять, і надлишок субсидії мають можливість використати в іншому напрямку з метою економії. Якщо ж це субсидія буде нараховуватись тільки на житлово-комунальні послуги, можливо, ми повернемося до того, коли люди не економили. Коли... Так, може негарно вплинути на те, на використання ресурсів. Пані Валентина, ще один момент стосовно того, з якими, можливо, найчастішими питаннями до вас звертаються громадяни, можливо, які в них основні проблемні моменти виникають про оформлення субсидії, отримання її? Які найчастіші питання? Питання щодо порушення норм законодавства. До обласної структури в основному з такого питання або роз'яснення з приводу правомірності, відмови, надання розміру житлової субсидії. З таких питань найчастіше звернення надходять. І ще один момент, який хотіла уточнити. Один громадянин, він, чи правильно я розумію, не може одночасно отримувати і пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, і саме субсидію. Так, надається або пільга, або субсидія. Громадянин вибирає, що йому краще отримувати. Є такі випадки, коли громадяни в літній період отримують пільгу, в зимовий період – житлову субсидію. Оскільки житлова субсидія по розрахунку буде більшенька, ніж пільга.
Якщо люди планують отримувати субсидію в неопалювальний період, ну, наступний літній період, скажімо так, то коли їм краще звертатися за субсидією? Коли писати заяву або надсилати? В літній період? Так. В літній період у нас розпочинається з травня місяця. От з травня місяця звернення, будь ласка, надсилайте, приносьте до територіальної громади заяву і декларацію, буде розрахована субсидія на літній період. А так субсидії розраховуються автоматично. Якщо громадяни в період опалювальний отримували субсидію, на літній період їм субсидія буде розрахована автоматично. Крім тих осіб, які не мають на це право. А які не мають права? Ну, ми перелічували, хто не має права на призначення житлової субсидії. І, крім того, внутрішньопереміщені особи, особи, які винаймають житло, повинні подати нову заяву і декларацію. Якщо є зміни в складі сім'ї, також нова заява і декларація. Дякую, пані Валентина. Дякую за ваші відповіді. На цьому завершуємо наш ефір. Нагадаю, матеріали цього випуску та попередніх можете знайти на цифрових платформах Суспільного. Побачимося. Не перемикайтеся, залишайтеся з нами.